Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про мирні пікети у Дніпрі. Дружини військовослужбовців вимагають право на демобілізацію. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії учасниці мирних пікетів за право на демобілізацію для військових Ганна Лобанова та Анжеліка Чурікова. Вітаю вас. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, для початку, хто ви, ближче познайомимося, хто у вас рідні на війні, чоловіки, і як виникла взагалі ідея проводити такі пікети? Ну, мене звати Анжеліка, в мене воює чоловік, взагалі в мене багато хто з родини воює, брати, брат чоловіка, дядьки, ну, тобто, можна сказати, що вся родина. Ми жінки військовослужбовців і ми хочемо, щоб нас почули, ми вимагаємо зробити хоч якийсь закон про демобілізацію після 18 місяців служби, бо наші чоловіки вже втомилися, вони одні з перших пішли на захист нашої країни і, знаєте, вже за ці 2 роки жодного разу від наших органів влади не було ніякої фрази, ніяких чітких термінів і дат служби, щоб ми розуміли, коли вони зможуть повернутися додому. Тобто підтримуєте зв'язок із чоловіком? Так, благо в цій війні, от у мене чоловік служив і в 2014 році, то тоді зв'язку не було. За цей час, що він служить, у нього така специфіка роботи, що в нього є інтернет, і ми, коли виходить, є можливість, спілкуємось по відеозв'язку. З ним багато ще таких, яких не відпускають, чи всі? Ну, він в мене працюю в розвідці, то вони майже всі там такі, да, просто кажуть, що в них така специфіка роботи, що їх нема ким замінити. Так, пані Ганно, вашу історію хочу почути. В мене на війні чоловік з 3 березня 22-го року. Також в мене воює 2 моїх кума. І у січні місяці ще буде мобілізований брат мого чоловіка. Ну, скажімо так, нас об'єднав взаємний біль. І ми всі об'єдналися заради того, щоб вибороти нашим чоловікам це право на демобілізацію. Бо, як вже сказала Анжеліка, не було жодного разу чути ніяких термінів від влади, наскільки наші чоловіки мобілізовані. І тому ми хочемо якоїсь справедливості, щоб були встановлені терміни служби для них. І ось якось так під час спілкування дійшли висновку, що треба у правовому полі якось намагатися, щоб влада нас почула і щоб були прийняті ці терміни. Коли саме ви вирішили організовувати пікети, коли прийшов перший, скільки на нього прийшло ваших однодумців? Ну, майже 3 місяці назад. Ми вийшли 27 жовтня. Так, да, ми почали 27 жовтня, вперше зібралися, ознайомилися і це вже в цю суботу ми будемо виходити в 4-й раз. Спочатку було нас десь біля 30 людей, але ми вийшли не тільки в цьому місті в Дніпрі, а ми вийшли по всій Україні, більше в 20 містах країни нашої. Це був такий всеукраїнський мирний пікет. Ну і з цього почалося. Так, ну перед першим пікетом наша група десь складалася з 1500 учасниць, зараз у нас вже десь близько 4000. Учасниці, які виходять кожного разу для того, щоб вибороти право на демобілізацію для наших близьких. Як ви їх об'єднуєте по Україні, як оце контактуєте, які історії вони вам розказують, якими історіями діляться, що ви ще чуєте? Ну, об'єднуємося, у нас є чати в Телеграмі, у Фейсбуці, в Інстаграмі. Тобто, я просто якось побачила в Тіктоці відео, де дівчата почали говорити про демобілізацію. Там було посилання на Телеграм-канал, приєдналася і там ми спілкуємося. У нас є окрема чат-підтримка, де ми просто підтримуємо одне одне і ділимося історіями нашими особистими. Багато дівчат говорять так про те, що у жодний чоловік не був у відпустці 30 днів, яка передбачена законом. Тобто жоден, от уже кінець у нас року, родин місяць, і ніхто не відгуляв цю відпустку.
За рік чи за час повномасштабного вторгнення в цілому? Ну, цю відпустку взагалі було надано тільки в цьому році. Її прийняли десь під кінець минулого року, в грудні місяці. І тільки січню її почали надавати, і ось за цей рік. А в минулому році взагалі відпусток не було. Тобто вони взагалі не були природні. Ну, тільки 10 днів за сімейними обставинами і все. Що ваші чоловіки говорять, як вони реагують на те, що ви не сидите, склавши руки, і щось робите, дієте? Ну, мій чоловік мене підтримує, знаєте, вони так, ну, дуже мені обширно не спілкуємось на цю тему, ну, як спілкуємось, не так. Вони підтримують, вони багато взагалі військових, вони вдячні, що ми почали хоч щось так робити, бо не у всіх є дружини, не у всіх є змога ось так виходити. У них є надія. Ну, надія є і в нас, і в них, але взагалі, якщо чесно, вони зневірені. Так, зневірені, бо ми не стоїмо, ну, вони боронять нас тут, ми намагаємось боронити їх тут, щось робити, але нема якогось, ну, результату. Тобто, ну, зрозуміло, що це зарано ще казати, але взагалі щось, не хочуть вони про це розмовляти і щось робити. Тобто вони втомилися, хочуть повернутися, хочуть, щоб все було як якісь сроки, якесь перепочинок, щось. Перепочинок, певно, так, що так, будь-якій але, людині. Але так, щоб занадто не розчаровуватись, вони не дуже в це вірять. З якою частотою, періодичністю у вас проходять, відбуваються пікети? І яка взагалі була реакція на перші пікети суспільства, можливо, влади, можливо, правоохоронних органів? Як реагували, взагалі підходили, звертали увагу на це? Ми збираємось приблизно раз в 3 тижні. Ось, тобто за цей період 3 місяці ми вже будемо збиратися в 4-те. Люди сказати, ну, люди просто проходять повз нас і все. Але до нас підходять військові, вони нас обнімають, вони нам дякують за те, що ми їх підтримуємо, за те, що ми боремося за них. Влада нас, ну, як поліція, тобто ми попереджаємо, ми пишемо лист, ми попереджаємо про кожен наш пікет. Ми не порушуємо порядок громадський, це проходить все цивільно. Вони просто поруч стоять і нас оберігають, скажімо так. Да, щоб не було ніяких провокаторів, бо ми дуже, ну, ми розуміємо, що ця тема болюча для всього суспільства, і є багато людей, які проти демобілізації. Тобто у нас суспільство, можна сказати, поділилось на 2 класи. Ті, у кого хтось з рідних воює, і вони підтримують цю демобілізацію, і ті, хто не підтримує, бо вони розуміють, що треба буде їм йти і заміняти наших військових. Так. Пані Анжеліко, є що додати? Ну, майже те саме, що для когось війна є, такі як ми, а для когось війни нема, вони продовжують жити звичайним життям, для них є свята, для них наряжають ялинки, все прикрашають, тобто вони живуть і радіють, а ми боремося, чекаємо. Ну, чоловіки зневірені, тому що вони, ну, бачать відношення до них, вони бачать відношення суспільства до них. Тобто, якщо, знаєте, на початку війни в нас так було, що військові – це герої, вони нас захищають, то зараз вже ми бачимо таку тенденцію в соціальних мережах, що багато людей пишуть, ми тебе туди не посилали, ми не просили нас захищати, від кого ти нас захищаєш. Тобто, ну, для людей наче війна скінчилася. Так. І ви самі туди пішли, це ваш був вибір, ми вас не просили туди йти. І їм дуже боляче це читати. Тобто я бачу по реакції свого чоловіка, що йому дуже боляче. Коли я йому там намагаюся десь про щось сказати, він, я навіть не хочу про це слухати, ми не будемо це обговорювати, бо ця тема болюча. Що на ваших гаслах, можливо, що ви проголошуєте, що ви говорите під час пікетів, можливо, у вас є якісь, знаєте, транспаранти? Найчастіше, так, ми виходимо завжди з плакатами. Ну, по-перше, ми завжди пишемо про те, що ми вимагаємо демобілізацію через 18 місяців за власним бажанням. Тут я хочу акцентувати увагу, що це саме за власним бажанням. І найчастіше, мені здається, серед наших плакатів звучить те, що діти хочуть бачити поруч тата. Тобто там мій тато стільки-то днів на війні, я хочу обійняти тата, я хочу, щоб тато був поруч. І, ну, ця тема, яка саме найбільше болить. Так. Зараз ваш голос, голос тих жінок, які дійсно об'єднались по всій Україні, звучить тут. На вашу думку, який термін служби вважається справедливим, який потрібен, чому потрібна дійсно демобілізація? Ну, ми, у нас незмінно чіткі, що термін служби має бути не більше, ну, 18 місяців за власним бажанням. І ми розуміємо, що всі ці вже строки пройшли, то
ми, мабуть, вже можемо змиритися і согласитися на сроки так, до 24 місяців, так. Але не більше. Ну, ми хочемо донести, що вже треба вже починати щось робити. Тобто, чим більше вони тягнуть час, тим більше йде часу і люди втомлюються. Ось в інтернеті шириться чутки, що от хочуть прийняти 36 місяців. І ми дуже проти цього, бо ми, ну, вони вже втомилися емоційно, фізично, а 36 місяців – це багато. То хто до цього часу залишиться? Так. Вже через 36 місяців ми вважаємо, що там ну, не буде ким, кого міняти, ким міняти, бо кожного дня їх стає все менше і менше. І знаєте, от у нас є група підтримки, і там вже більше люди пишуть, що ну, багато. Ну, так. Втрати великі. Так, втрати великі. Дійсно, втрати великі. Кожен менше, тиждень менше. Ми майже влаштовуємо хвилину мовчання, бо в когось із дівчат загинув хтось на війні. Ось. І, ну, ми вважаємо оптимальними термінами 18 місяців служби, тому що це саме той термін, після якого у військових ще є можливість адаптуватися і соціалізуватися в цивільному житті. Бо чим більше вони знаходяться там, тим більше вони втрачають зв'язок з реальністю, і тим важче їм потім буде повернутися сюди. Тобто ми зараз вже бачимо, військові багато про це пишуть, от приїхав, наприклад, у відпустку. І я не можу тут знаходитись. Я не знаю, що мені тут робити, і я не відчуваю себе тут на своєму місці. Тобто їм важко. Тому все-таки 18 місяців, так, це той термін, за який ми боремося. І, як сказала вже Анжеліка, зараз готується законопроєкт про мобілізацію і демобілізацію. Ми уважно слідкуємо за його розвитком, дивимося, що там пишуть. І більше всього знаєте, що обурює? Те, що... Деякі політичні діячі, вони в соціальних мережах починають влаштовувати опитування серед цивільного населення, як вони вважають, чи заслуговують військові на демобілізацію, який термін буде служби. Ми вважаємо, що це неправильно, що це дуже некрасиво по відношенню до військових, бо цивільні люди, які сидять вдома і сплять у своєму ліжку, вони не мають права вирішувати за військового, скільки який термін він буде служити і знаходитись на війні. Брати участь в такому опитуванні, так. Дійсно. За цей проміжок часу, от ви з жовтня приймаєте участь у пікетах. Чи вдалося досягти хоч якогось успіху у вирішенні проблеми? Можливо, були якісь відгуки, реакції? Або використовували ще ви якісь засоби впливу, на які відреагували хоч якось? Ми змогли налагодити комунікацію зі ЗМІ, і з нашими, і з іноземними. Також ми комунікуємо з владою. За цей період, за цей рік було підписано вже декілька петицій з приводу терміну служби 18 місяців. Але відповідь ось ми тільки недавно отримали на одну з петицій, де було зазначено про те, що захищати країну – це військовий обов'язок кожного. І про те, що це питання буде ну, розроблятися, роздивлятися і будуть щось думати. Петиції на місцевому рівні? Чи... Петиції на сайті, де ага, петиції. Так, і вони набирали 25 тисяч голосів. Набирали необхідну так, кількість так, голосів, так. Але і це була вже не одна петиція, так би була в березні. Ось у жовтні місяці була також петиція, набрала вона голоси. Також ми пишемо дуже багато звернень, за цей час було написано багато звернень, і до президента України, і до міністра оборони, і до Залужного, де ми просимо все-таки поставити це питання першочергове і його опрацьовувати, щоб воно було вирішено. Відповіді не отримали. Ну, перше звернення у нас було колективне до народних депутатів, де вони відповіли нам потім, що це не їхня компетенція, вони цим питанням не займаються. А на наступні всі наші звернення, одна ж та сама відповідь, що це обов'язок кожного захищати країну. Але тут же ми бачимо, що якщо це обов'язок кожного, чому не кожен захищає країну? Виходить в нас так, що одні вже майже 700 днів сплять в окопах, знаходяться в холоді, в поганих умовах, вони фізично і морально виснажені і захищають нас. В той час, як інші ховаються від ТЦК, гуляють в Буковелі і не хочуть йти захищати нашу країну. Тобто вони перемогу хочуть всі, але не всі хочуть щось для цього робити. Коли плануєте наступний пікет?
Наступний пікет ми плануємо вже завтра, в цю суботу, 23 грудня об 11 годині. Це буде всеукраїнський пікет. Ми будемо збиратися на Європейській площі в місті Дніпро біля каруселі. Ну і сподіваємося, що всі бажаючі долучаться до нас, бо це не тільки наша проблема, це проблема, як сказати, наступних, да, котрі прийдуть. Тобто, може, люди, є люди, які хочуть йти захищати нашу країну, але вони не розуміють, що буде далі, наскільки вони прийдуть, скільки років свого життя їм прийдеться віддати на захист країни. А якщо будуть чіткі терміни, вони будуть розуміти, їм буде легше зробити цей крок, і вони прийдуть, і знають, що через такий-то термін я зможу повернутися додому до своїх рідних. І це, я думаю, буде таке більш змотивоване долучання людей до захисту нашої країни. Дякую. В нашій студії присутні журналісти, будь ласка, вам слово, представтесь. Газета «Наше місто», Розумний Олександр. Я уточнюю, як ви бачите цю ситуацію? Тобто, ви вважаєте, що є якийсь там термін, 18 місяців, і ваші рідні приходять назавжди, чи це така довгострокова відпустка? І повинна бути якась ротація, тобто там кожен українець призивного віку там відслужив 18 місяців, він приходить, вертається додому, і на його місце там заступає хтось інший. Так? І чи у вас якесь інше бачення цього питання? Ну дивіться, я хочу сказати, що, ну, на мою думку, мобілізаційний резерв, він насправді дуже великий. Навіть зараз з тих дописів, які пише в інтернеті заступник голови з національної безпеки, ми можемо бачити, що в нас зараз тільки 300 тисяч чоловік знаходиться на фронті, і 400 тисяч сидить десь у резерві. Тобто вже цих 300 можна, по суті, поміняти. Звісно, ми боремося за те, щоб демобілізація була остаточною. Тобто вони повернулися додому, і їх більше не чіпають. Ми сподіваємось на те, що війна найближчим часом все-таки закінчиться, і нам не прийдеться по черзі одне одного багато-багато років ходити і міняти. Так, і зараз ми кажемо так про те, що їх потрібно демобілізувати і на їх місце відправити інших. Дякую. Ми віримо у повернення кожного нашого захисника, кожної нашої захисниці. Ми підтримуємо всім, чим можемо, їх тут і відстоюємо їхню і вашу позицію всі разом. Разом до перемоги. Дякую вам, що завітали. Дякуємо вас за те, що... Нагадую, ми сьогодні говорили про мирні пікети у Дніпрі. Дружини військовослужбовців вимагають право на демобілізацію. В гостях нашої студії були учасниці мирних пікетів за право на демобілізацію для військових Ганна Лобанова та Анжеліка Чурікова. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.